Сьогодні за нашою спільною ініціативою тут, у Маріїнському парку, ми проводимо таку акцію з висадження дерев напередодні великого християнського свята Великодня. Дуже радий, що депутати нашої фракції «Народний фронт» стали ініціаторами і приєдналися інші депутати з інших фракцій, які представляють і більшість, і опозицію. Це чудово, коли ми можемо разом символічно приєднатися до озеленення країни, до святкування цього великого свята, свята перемоги над смертю, над гріхом. І сьогодні, висаджуючи ці дерева, які дуже швидко будуть рости, ми хочемо поздоровити усіх українців із наступаючим Великоднем і побажати нашій рідній державі, щоб вона так само розквітала. І ми, як фракція, як політична сила, як сильна команда для складних часів, ми готові все для цього робити і вже багато робимо. І тому запрошуємо усіх громадян України у наступні кілька тижнів, поки буде така весняна погода, приєднуватися до таких подібних акцій і разом робити Україну квітучою, зеленою і заможною.